Доброго вечора. Продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. У миколаївських школах карантин продовжили до 13 лютого. Учні сидітимуть вдома щонайменше до вівторка. Про це повідомила виконуюча обов'язки міського голови, секретар міськради Тетяна Казакова. Вчителі протягом 7 і 8 лютого в телефонному режимі опитували батьків про стан здоров'я дитини. Потім, спираючись на дані, школи звітували міському управлінню освіти. Відтак, кількість хворих дітей сягає від 10 до 30%. Нагадаємо, навчальний процес призупинили 5 лютого. Карантин був введений через складну ситуацію із захворюванням на ГРВІ та грип. Уроки не проводилися в усіх школах міста, натомість садочки працювали без змін. Інформацію щодо поновлення навчання у школах нададуть додатково. Частковий домашній арешт. Таку міру запобіжного заходу суд обрав для жінки, яка 22 рази вдарила свою новонароджену дитину ножицями та викинула в сміттєвий бак. Детальніше про це Валентина Гурова. Справу слухала суддя Заводського районного суду Зінаїда Сухаревич. Ухваливши клопотання прокурора та адвоката, вона зробила засідання закритим для журналістів. Вислухавши думки учасників процесу, суд ухвалив задовольнити клопотання прокурора відповідно до частини 2 пункту 3 статті 27 КПК України проводить розгляд даного клопотання в закритому судовому засіданні. Прокурор Вадим Балабан клопотав про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб. Адвокат підозрюваний просив суд відпустити під власне зобов'язання. Анастасія Скороченко народила в себе на балконі, коли вдома знаходились ще двоє її малолітніх дітей. 30-річна жінка підозрюється у вбивстві своєї новонародженої дитини, тіло якої знайшли 7 лютого у смітнику. Згідно з висновками експерта, смерть наступила в результаті асфіксії. Крім того, новонароджений отримав 22 удари ножицями. Ні, не 21, а 22 удари було нанесено. Да, ножицями. Провину Анастасія визнала. Після повернення з нарадчої кімнати суддя оголосила рішення. Суддя ухвалив клопотання задовільнити частково, застосувати до Скориченка Анастасії Ігорівни. 7.09.87 року народження уродженки міста Миколаєва, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, запобіжний захід, домашній арешт, заборонивши її період часу з 7.00 до 19.00 залишати місце проживання. Щоправда, суддя обмовилась, підозрюваній залишати місце проживання забороняється у вечірній час – з 19 до 7 години ранку. Прокурор рішенням суду залишився незадоволений. Ну, зверталися з клопотанням щодо тримання під вартою, але задовольнили частково, як ви чули. Домашній арест тільки вечірній час. Ну, будемо думати щодо апеляції відносно даного рішення. Залу суду підозрювана покинула разом із адвокатом, який мав відвести її додому. Та від'їжджаючи від будівлі, допустив зіткнення автомобіля із припаркованою поруч машиною. Запобіжний захід, домашній арешт для горе-матері встановили до 7 квітня 2018 року. Втім, прокуратура має намір апелювати. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на Сході. Один військовослужбовець поранений. Такі наслідки протистояння за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, незаконні збройні формування порушували мінські домовленості та застосували 120-мм міномети неподалік Широкиного. З мінометів калібру 82 мм та гранатометів противник вів вогонь поблизу населених пунктів Піски та Водяне. Унаслідок ворожого вогню на Приазов'ї отримав бойове травмування один військовослужбовець Збройних сил України. Його було оперативно доставлено до військового госпіталю та надано необхідний обсяг лікарської допомоги. Отримати консультацію юриста, скласти документи та надання захисту в суді – все це державним коштом. Про правову допомогу в Очакові далі розкаже Наталя Приходько. Домніці Миколаївні 65 років. Жінка має захворювання та є інвалідом першої групи. До Очаківського бюро правової допомоги звертається не вперше. Нині нарікає на сусіда, який вдарив онука. Юристи допомогли скласти заяву. Я смотрю, там сусід з железною великою палкою, він як на ножках у вас на этом, б'є дитину по рукам. Я його толкнула, він повернувся, ударом мене по ліву сторону, я сознання потеряла. Ну і прийшла на суд, писала заявлення тут.
Заявниця надала документи для вторинної юридичної допомоги. На тепер справа розглядатиметься у суді. Там її захищатиме державний адвокат. Ми передали ці документи до першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І таким чином надали їй доступ до отримання вторинної правової допомоги, а саме для надання безоплатного адвоката. За рік до бюро звернулося близько 2000 очаківців. Понад 200 надали безкоштовного адвоката. Є потреба насамперед у вирішенні земельних питань та соціального забезпечення. Багато людей звертаються за консультаціями. Тобто буває так, що до вторинної правової допомоги просто ми не доходимо, а вирішуємо все завдяки зверненням, різним запитам і так далі. Тобто досудово. У бюро два співробітники. Вони роз'яснюють чинне законодавство, консультують, складають документи. Двічі на місяць проводять виїзні прийоми у селах. Усього на теренах області діють три центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги – два у Миколаєві та один у Вознесенську, а також 18 бюро у районах. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Масштабна пожежа сталася днями на одному з приватних підприємств міста Вознесенська. Горіло складське приміщення, полум'я перейшло на сусідню будівлю. Рятувальники оголосили підвищений номер виклику. Повідомлення про пожежу до служби порятунку надійшло о 15:00. Вогнеборцям вдалося встановити, загоряння сталося у складському приміщенні, де зберігалися будівельні матеріали і господарчий інвентар. Наявність горючих матеріалів та легкозаймистих речовин сприяла швидкому розповсюдженню полум'я. Поряд із осередком горіння розташовувалася ще одна будівля. Рятувальники відбили від неї полум'я та не допустили займання. Полум'я охопило 360 квадратних метрів. Рятувальники оголосили підвищений номер виклику. На допомогу їм прибули пожежні з міста Южноукраїнськ. Вже о 17:20 вогонь вдалося повністю приборкати. В ході гасіння пожежі було врятовано складські приміщення та адмінбудівлю. Особового складу при гасінні пожежі було задіяно 5 єдиниць техніки та 43 співробітника. За попередніми даними, постраждалих та загиблих немає. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся творчий вечір відомого фотохудожника та журналіста Ігоря Єрмолаєва. Митець розповів про свої мандрівки та продемонстрував колекцію фоторобіт. Творчий вечір Ігоря Єрмолаєва у Миколаєві відбувся вшосте. Журналіст каже, був вимушений зробити кількарічну перерву. З 2014 року, після відомих подій, я вже не проводив. Я був кореспондентом, по-моєму, єдиним від Миколаєва на «Революцію достоинства». Три дні, дві ночі робив репортаж, бачив дуже багато драм, трагедій. Особливе місце у житті Ігоря Єрмолаєва займають подорожі. Загалом він об'їздив більше 7 екваторів, тобто понад 280 тисяч кілометрів. Побував у більш ніж 60 країнах світу, як у складі наукових експедицій, так і самостійно. Все це знайшло відображення в його роботах і надихає на нові проекти. Путешествия, они всегда останутся, потому что они делают нас ближе к небу. Один день, проведенный за границей, в другом месте, стоит 10 дней, проведенных дома. Вот, и они во многом оказали на меня влияние, сделали меня таким, какой я есть. Друзі митця кажуть, він завжди був таким енергійним та непосидливим. Я учився моєго друга настойчивості, упорству і інтересу к житті. Таких людей рідко можна встретити. Чоловік удивительної енергії, чоловік діятельний і, головне, чоловік дуже добрий. Тобто, як я кажу, він в якому-то сенсі слова родився в рубашці. Він працює на телебаченні, розмірковує над пропозицією взяти участь у новому телепроєкті і мріє здійснити кругосвітню подорож. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На даний час це вся інформація, яку встигаємо повідомити. Наша ж інформаційна служба продовжує працювати о 19:00. Чекайте більше новин.